Всім доброго дня. Всім доброго дня. Сподіваюсь, мене всі добре чують. Якщо в нас є учасники і вони мене чують, я прошу дайте. У нас сьогодні другий вебінар. Перший, як ви пам'ятаєте, можливо, були учасниками, він був минулу п'ятницю, проводила його Ірина Марчук. Сьогодні ми продовжимо розмову, яка стосується розвитку перехідного періоду. Так, бачу, що з'являються коментарі. Але поки що не бачу, чи мене чи відгуків стосовно того, як мене чути. Так. Чути добре, якість відео трохи відстає. Ну, на жаль, це може бути. Не думаю, що це залежить від мого інтернету, але все може бути. Я хочу нагадати, що у нас трансляція здійснюється зі сторінки Української Гельсінської спілки з прав людини. І так само зараз цю трансляцію ви можете бачити на сторінці представництва президентства України в Автономній Республіці Крим і на сторінці громадської організації Регіональний центр прав людини. Ось я бачу, що вже працює сторінка Регіонального центру прав людини. Отже, я ще раз висловлюю надію, що ви були слухачами вебінару, який проводила моя колега Ірина Марчук минулої п'ятниці, який стосувався питань, пов'язаних із правосуддям перехідного періоду, з міжнародним досвідом. Я хочу сказати, що насправді дуже велика робота проводиться у цьому напрямку, і я хочу нагадати, що Міжнародний фонд відродження також залучений до цього напрямку активно, і я хочу нагадати, що минулого року в нас була презентація дослідження, яке було перекладено українською мовою, називається воно «Вибір заради справедливості». Можливо, ви вже бачили, я зараз демонструю перший том. Так. Досить цікава робота. Я був долучений до редагування української версії. Зроблений гарний аналіз нашими колегами з Open Society Foundation стосовно механізму перехідного правосуддя. В мене є така пропозиція, коли у вас будуть запитання або коментарі стосовно того, що ви почуєте, будемо робити це, давайте, таким чином. Я буду періодично зупинятись і просити вас прокоментувати або задати свої запитання. І після цього будемо дивитися, що за запитання, чи готовий я на них відповісти одразу, чи, можливо, вони трошки випереджають події, і я готовий буду відповісти на них трошки пізніше, а тоді будемо рухатись далі. І, крім того, протягом вебінару я, власне, сам буду звертатись до вас із деякими запитаннями, і буду радий, якщо ви дасте на них відповідь. Отже, мене звати Роман Мартиновський, я адвокат. Працюю в Регіональному центрі прав людини, громадська організація, яка опікується питаннями, пов'язаними із захистом прав людини на території окупованого Криму, а також ми надаємо допомогу тим нашим громадянам, які постраждали внаслідок окупації і зараз знаходяться на материковій частині України.
Сьогодні я хочу поділитися своїми думками, які стосуються української, можливої української моделі, механізму забезпечення відповідальності за воєнні злочини та злочини проти людяності. Як відомо, починаючи з 2014 року на території України, в Криму, на Сході, постійно відбуваються події, які можуть бути кваліфіковані як воєнні злочини, злочини проти людяності. У нас буде фактично дві таких частини. Перша буде присвячена загальним передумовам появи такого механізму. І друга частина, я трошки більше розповім про те, які вже є напрацювання у цьому питанні, і які є ідеї стосовно майбутнього механізму. Замість передмови я хочу сказати, що на моє переконання, безкарність є ще більш огидним явищем, ніж сам злочин. Особливо, коли мова йде про воєнні злочини, злочини проти людяності та інші серйозні міжнародні злочини. Суспільство, яке не здатне покласти край такій безкарності, приречене на повторення подібних жахів знову і знову. Я сподіваюся, ви всі отримали і у всіх у вас є моя презентація. Зараз я хочу перейти до третього слайду і поговорити на тему, що ж ми маємо на сьогоднішній день, які є передумови, що взагалі відбувається в Україні. На моє глибоке переконання, ми маємо війну, не операцію, чи то антитерористичну, чи то об'єднаних сил, як вони називаються зараз, а саме війну. Чому? Тому що операція – це дії відповідно до чітко визначеної мети за ретельним планом. Операція зазвичай обмежена у часі, вона має свій початок, який залежить від волі того, хто приймає рішення про її проведення. Вона має визначений момент завершення, і іноді цей момент наступає незалежно від того, чи досягнутий бажаний результат. Далі ми маємо високий рівень напруги в суспільстві, і це абсолютно зрозуміло. Зрозуміло, що цей рівень напруги викликаний не тільки подіями, які передували Майдану, цей рівень напруги значно посилився і загострився після того, як почалася війна. Ми маємо воєнні злочини, які вчиняються в Криму і на сході України. І ми маємо міжнародні зобов'язання України як суб'єкта міжнародного права щодо боротьби із безкарністю. На сьогоднішній день ми також маємо визнання Україною юрисдикції Міжнародного кримінального суду, поки що без ратифікації Римського статуту, але я думаю, що це питання часу. І ми також маємо процес попереднього вивчення прокурором Міжнародного кримінального суду ситуації в Україні. Новим викликом на сьогодні є відсутність необхідної підготовки та достатніх знань в сфері застосування норм міжнародного гуманітарного права, міжнародного кримінального права нашими суддями, прокурорами та слідчими. І нарешті ми маємо досить низький рівень довіри до суддів на підконтрольній Україні території. Власне, про це можна говорити довго, але я дуже коротко хотів би послатись на загальні висновки, що містяться в останніх дослідженнях таких організацій, як Центр політико-правових реформ, Разумков Центр, Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. Усі ці дослідження, вони не дуже сильно відрізняються між собою, дані цих досліджень, і вони свідчать про те, що переважна більшість українців, на жаль, не вважають наші українські суди об'єктивними і незалежними. Ну, наприклад, коли
Громадяни оцінювали рівень корумпованості державних органів за п'ятибальною шкалою, де одиниця означає повну відсутність корупції, п'ятірка означає, що цей орган є повністю корумпованим, то наші суди отримали найгіршу оцінку людей 4,2 бали. Якщо говорити, наприклад, про рівень корумпованості СБУ, то на думку людей цей рівень складає 3,9 бали. Ну, а загалом можна сказати, що 80, відповідно до даних цих досліджень, 82,5% населення України повністю або скоріше погоджується з тим, що українські суди є корумпованими, є політично залежними і необ'єктивними. І як не дивно, навіть новий Верховний суд також не отримав високого рівня довіри громадян. Якщо місцевим судам не довіряє 69,7% опитаних, то Верховному суду 64,9%. Я хочу звернути увагу на те, що ці дані це ще дані без жителів Криму і тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей. Звичайно, ми не можемо все це ігнорувати, оцінюючи перспективи наших суддів, забезпечити прийняття у справах про воєнні злочини рішень, які будуть прийняті суспільством. Мова йде про суспільство в цілому, мова йде про те, що ми так чи інакше рано чи пізно об'єднаємося. І тому ще раз підкреслюю, що той рівень довіри, який зараз демонструють жителі неокупованої території України, він є вражаючи низьким. Я переходжу до наступного слайду, але перш ніж зробити це, хотів би відволіктись буквально на хвилину для того, щоб підкреслити, наскільки важливо правильно визначитись із предметом перехідного правосуддя в Україні. Я не втомлююсь повторювати, що наша національна концепція правосуддя перехідного періоду не повинна обмежуватись лише питаннями подолання наслідків збройного конфлікту. Я спробую пояснити, чому. На мою думку, це не складно. Найважливішою складовою реформ перехідного правосуддя є реформи правоохоронних, судових, військових, розвідуваних та інших структур, на які покладено функції захисту основних прав людини, підтримання стабільності і безпеки в державі. Я гадаю, що більшість із вас погодиться, що після розпаду Радянського Союзу та здобуття України незалежності такі реформи були вкрай необхідні. Так само я переконаний, що сьогодні більшість з вас погодиться із тим, що ці реформи все ще не відбулися і продовжують залишатись на порядку денному. У всякому разі, дані соціологічних досліджень знову ж таки свідчать про те, що переважна більшість українців вважає, що такі реформи є вкрай необхідними. Ну, якщо знову ж таки брати за основу ті дослідження, про які я вже говорив, то реформування, наприклад, прокуратури вважають необхідним 74% опитаних, а органів досудового слідства 73%. Я переконаний, що якби таке опитування проводилось, наприклад, серед представників громадського сектору, лише громадського сектору, то ці цифри були б ще більш вражаючими. Адже запит громадянського суспільства в Україні на такі реформи є ще більш очевидним і нагальним. Отже, враховуючи, що питання реформ, про які зараз ми говоримо, постало задовго до виникнення збройного конфлікту, воно бере свій початок саме від часу здобуття Україною незалежності, ми мусимо визнати, що наше перехідне правосуддя – це не тільки правосуддя для постконфліктних або перебуваючих у стані конфлікту суспільств. Але це ще й правосуддя для поставторитарних суспільств. Звичайно, збройний конфлікт та необхідність подолання його наслідків значною мірою загострює цю потребу у проведенні реформ. У доповіді Генерального секретаря ООН від 23 серпня 2004 року, яка називається «Панування права і правосуддя перехідного періоду в конфліктних і постконфліктних суспільствах»,
під правосуддям перехідного періоду розуміється весь комплекс процесів і механізмів, пов'язаних з намаганням суспільства подолати тяжку спадщину великомасштабних порушень законності у минулому з метою забезпечити підзвітність, справедливість і примирення. До їх числа можуть відноситись як судові, так і несудові механізми з різними ступенями міжнародної участі або взагалі без такого. А також окремі дії або їх поєднання щодо судового переслідування, відшкодування шкоди, встановлення фактів та проведення інституційних реформ. Є багато різних визначень перехідного правосуддя. Я навів вам одне з них. Я навів те, яке було використано генеральним секретарем у його доповіді. Але незалежно від того, чи розглядаємо ми перехідне правосуддя як механізми, запроваджені державою щодо подолання наслідків збройних конфліктів, чи як комплекс процесів і механізмів, пов'язаних з намаганням постконфліктних та поставторитарних суспільств подолати тяжку спадщину великомасштабних порушень законності в минулому, в цілому ми погоджуємося з тим, що перехідне правосуддя має чотири основні, я б сказав, що вони є умовними, чотири основні складові. Перше – це забезпечення відповідальності, в першу чергу кримінальної за воєнні злочини, злочини проти людяності та інші найбільш серйозні злочини. Друге – це забезпечення права на правду. Мова йде про встановлення фактів. Далі йде відшкодування компенсації жертвам злочинів та серйозних порушень прав людини. Проведення інституційних законодавчих реформ з метою неповторення подібних порушень в майбутньому. Чому я зараз сказав, що вважаю такий поділ умовним? Ну, тому що насправді ці компоненти дуже тісно пов'язані між собою, і часто вони навіть пронизують одне одного. Їх, ну, взагалі не можна розглядати у відриві один від одного, як щось таке автономне. Я за кілька слайдів повернусь ще до цього питання і продемонструю, яким чином оці компоненти можуть пронизувати один одного. Отже, я переходжу до наступного слайду. І, на мою думку, коли ми говоримо про процес перехідного правосуддя, у нас виникає цілий ряд питань. Я не кажу, що зараз ми однозначно знайдемо на них відповідь, або я буду на них давати цю відповідь. Я просто хочу їх нагадати для того, щоб трошки втягнути вас у цей контекст, для того, щоб було більш... Буду говорити у другій частині свого вебінару. Отже, процес перехідного правосуддя. Хто є учасником цього процесу? Ми маємо чітко визначити, яка роль кожного з учасників. Чому? Тому що якщо з цього процесу будуть виключені ті учасники, які є вкрай зацікавленими, або на яких може вплинути те, що ми будемо робити, то ми можемо не отримати необхідний результат. Більш того, ми можемо лише... Ми маємо зрозуміти, яким чином налагодити оцю взаємодію між учасниками цього процесу. Маємо зрозуміти, якою є роль міжнародного співтовариства, чим воно може нам допомогти. Наступне запитання: які потрібні інструменти, механізми для досягнення цілей правосуддя перехідного періоду або перехідного правосуддя? Зрештою, якою має бути їх якість? Вони мають, очевидно, бути прозорими, зрозумілими, юридично визначеними. Тобто, такими, мати такі якості, які нам не вистачає. Яким чином спланувати процес, щоб всі його складові функціонували злагоджено, а інструменти і механізми запускались, використовувались та припиняли свою дію вчасно? Це досить важливі питання, і ще раз підкреслюю, без того, аби мати відповідь на це запитання, ми не можемо розпочинати заглиблюватись у цей процес.
ми не можемо розпочинати, по суті, навіть підготовку концепції перехідного правосуддя. Але перейдемо до наступного слайду. Якою є роль суду в процесі примирення? Чи є взагалі примирення? Чи можемо ми розглядати примирення взагалі основою для розбудови держави та мирного співіснування народів, що її населяють? Звичайно, в ситуації, коли мова йде про подолання наслідків авторитарних режимів, коли мова йде про подолання наслідків збройних конфліктів, без примирення ми не зможемо рухатись далі. Без примирення не буде єдиної держави, не буде єдиної нації. Чи можливе примирення без встановлення правди? Досвід, міжнародний досвід показує, що фактично це неможливо. Що процес встановлення правди є надзвичайно, компонент встановлення правди є надзвичайно важливим у перехідному правосудді. Чи можливе встановлення правди без встановлення фактів? Ну, на мою думку, відповідь тут очевидна. Встановити правду без встановлення фактів неможливо. І тепер наступне запитання, я б так сказав, фінальне. Чи буде встановлення фактів повним та об'єктивним без суду? Якою є роль суду у встановленні фактів? Власне, саме у суді відбувається процес, якого не може бути відбутись у інших установах. І цей процес формалізований, деталізований, жорсткий. Жорсткі вимоги до доказів. І, на мою думку, нехтувати тими фактами, які встановлюються судами, у процесі встановлення правди неможливо. Отже, суди відіграють дуже важливу, надзвичайно важливу роль у питаннях, пов'язаних із встановленням фактів. Але я переходжу до наступного слайду. Чи довірятиме суспільство фактам, встановленим судом, якому це суспільство не довіряє? Як я можу довіряти особі? Як я можу довіряти тому, що говорить особа, якщо я не довіряю цій особі? Як я можу довіряти фактам, які встановлені судом, якщо цьому суду я не довіряю? Перш за все, треба мати на увазі, чи сприйматимуться встановлені судом факти населенням підконтрольної території України. Тому що, якщо навіть на підконтрольній території вони не будуть сприйматися, то ми взагалі не можемо говорити про те, що вони можуть бути сприйняті іншою стороною. І друге, це чи сприйматимуться ці факти тією стороною конфлікту, стосовно якої йде провадження у суді. Ну, навіть за умови, що вони є дійсно повними та об'єктивно встановленими, і навіть якщо щодо другої сторони, також тривають такі самі провадження. Для мене відповідь є очевидною, що якщо населення не довіряє суду, у широкому розумінні цього слова, мова може йти про окремих суддів, мова може йти про окремі суди, якщо люди не довіряють суду, то люди не будуть довіряти тим фактам, які встановлені таким судом. А наступне питання, чи будуть вірити у об'єктивність і справедливість суду представники однієї воюючої сторони, якщо у складі суду перебуватимуть лише судді, офіційні представники другої воюючої сторони? Ну, я думаю, що ми наперед знаємо з вами відповідь на це запитання, адже рівень спільної підозрілості та недовіри наших громадян по цю та по ту сторону лінії розмежування буквально зашкалює. А тоді що робити? Створити у складі українських створити суди у складі українських та ЛНРівських, ДНРівських суддів у співвідношенні 50 на 50? Мабуть, таки це не найкраща ідея. Тоді що робити? Залишати все як є? Чи шукати інші варіанти відновлення довіри до суду?
І, напевне, все ж таки ми маємо шукати інші варіанти. І я вже говорив про те, що я буду в процесі вебінару ставити вам деякі запитання. І зараз перше запитання, яке я хочу вам поставити: які варіанти для відновлення довіри до суду ви бачите? Зараз, слухаючи мене, ви можете починати давати відповідь на це запитання, і я за кілька хвилин повернусь до ваших відповідей. Наступний слайд. Що відбувається у суді? У суді відбувається висвітлення обставин злочину. І те, що було відомо обмеженому колу осіб, стає відомим широкому загалу. Це дуже важливо для такого компоненту перехідного правосуддя, як встановлення правди, як забезпечення права на правду. Відбувається верифікація фактів, їх перевірка на об'єктивність. Відбувається оцінка та фактів з точки зору кримінального права. І, звичайно, ми розуміємо, що не все так просто. Не буде одна і інша сторона абсолютно сліпо вірити тим фактам, які встановлені судом, абсолютно сліпо сприймати їх. Більш того, деякі дії, які є кримінально карними, і це доведено, наприклад, рішенням суду, можуть не лише сприйматися як злочин та не засуджуватись тією чи іншою стороною, але можуть навіть піддаватись певної героїзації однієї сторін конфлікту. Надзвичайно важливо не політизувати питання кримінальної відповідальності. Тоді буде менше підстав для героїзації, тоді буде більше підстав для того, щоб ми говорили про те, що рішення суду є об'єктивним. Отже, в суді мова має йти лише про факти, про оцінку фактів і жодної оцінки крім кримінально-правової. Це важливо не тільки роз'яснювати суспільству, а й демонструвати, що питання політичної відповідальності не розглядається судом, лише питання винуватості у вчиненні того чи іншого кримінального правопорушення. Так, давайте подивимось з вами на відповіді. Поки що не бачу ваших відповідей, тому будемо рухатись далі. Питання формування. Правосуддя. Тому що суд має не лише стати на перешкоді запереченню злочину, не лише має покарати винних, а він повинен створити умови, щоб прийняте ним рішення було визнано обома сторонами конфлікту. Це не просто зробити. Я маю на увазі не просто сприйняти рішення, якщо воно виглядає лише як рішення суду переможця над переможеним. І, на моє переконання, залучення до складу суду представників третьої сторони, сторони, яка не приймає участь у конфлікті, є одним із чинників посилення довіри до такого суду. Є одним із чинників посилення довіри до фактів, які встановлені судом. І так само до прийнятого судом рішення. Шанси на визнання рішення такого суду з обох сторін конфлікту значно зростають. Я бачу ваші коментарі стосовно того, що чому я кажу про дві сторони конфлікту, чи не означає це, що ми таким чином визнаємо ДНР, ЛНР і так далі. Колеги, ми зараз говоримо про перехідне правосуддя, і у конфліктних, постконфліктних державах завжди існує два полюси.
Я фактично, коли говорю про ту чи іншу сторону конфлікту, говорю про два протилежні полюси, які сьогодні існують. Один полюс на материковій частині території України, на неокупованій, і другий полюс, який знаходиться у Криму та на сході України. Отже, це дуже важливо, щоб ми збільшили шанси на визнання рішень такого суду з боку обох сторін конфлікту, як я вже говорив. Чому? Тому що у цьому разі ми можемо розглядати визнання рішення, сприйняття рішення суду як один із кроків назустріч одне одному для налагодження зваженого діалогу, а в подальшому і для примирення. Наше інтерактивне опитування триває, але поки що лише одну відповідь я бачу на поставлене мною запитання, і це відповідь залучення іноземних суддів. Дякую за відповідь, і ми рухаємось далі. Отже, ми переходимо до 11-го слайду і говоримо про важливу роль суду. Суду, який покликаний забезпечити, я маю на увазі зараз про роль суду саме у перехідному правопорядку. Покликаний забезпечити кримінальну відповідальність за воєнні злочини, злочини проти людяності та інші найбільш серйозні злочини. Це основна функція як елементу, як складовою перехідного правосуддя. Але не єдина. Тому що суд так само, ми вже говорили про це, встановлюючи факти, забезпечує право на правду. Я вже говорив про це, але я ще раз підкреслю, що дійсно важко уявити собі інший орган, який мав би такі можливості для встановлення фактів, що стосується питань кримінальної відповідальності, як суд. Досвід інших країн свідчить про те, що є велика кількість комісій, на розгляд яких також відносяться питання, пов'язані із кримінальною відповідальністю. Я вважаю, що на сьогоднішній день у нас є всі підстави вважати, що наш суд може впоратись із тією кількістю кримінальних справ, які очікуються. Хоча на сьогоднішній день важко говорити, яким буде цей обсяг, але ми точно можемо сказати, що він не буде настільки великим, як він був, наприклад, на тих же Балканах, або він був у Руанді, або в інших країнах. Отже, ми можемо впоратись із цією кількістю справ саме в межах судової системи. Але це не означає, що ми можемо впоратись з тим в межах тієї судової системи, яка існує на сьогоднішній день. Далі суд так само забезпечує відшкодування компенсації жертвам злочинів та серйозних порушень прав людини. І знову ж таки, в залежності від кількості кримінальних справ, від обсягу повноважень інших органів, які уповноважені розглядати питання, пов'язані з відшкодуванням шкоди, суд може відігравати або вирішальну, або допоміжну роль в реалізації цього компоненту перехідного правосуддя. І нарешті, коли ми говоримо про неповторення, то ми розглядаємо суд також як інструмент, як механізм, який забезпечує неповторення подібних порушень у майбутньому. Роль суду у цьому компоненті перехідного правосуддя важко оцінити, переоцінити, адже окрім безпосереднього впливу, так би мовити, нейтралізації правопорушника, рішення суду відіграє ще й роль своєрідного охолоджуючого фактору для потенційних правопорушників. І до того ж, визнання суспільством рішення суду засвідчує його несприйняття подібних дій у майбутньому. Це також є свого роду стримуючим фактором для правопорушників.
Отже, це те, про що я говорив на початку нашого вебінару, що всі компоненти досить тісно пов'язані між собою, компоненти перехідного правосуддя. І тут ми бачимо, що функція суду є пов'язаною абсолютно з всіма компонентами. І не лише першою складовою, про яку ми говорили, це забезпечення відповідальності за вчинення кримінальних злочинів. Діяльність суду пронизує всі ці компоненти і впливає на успішність та повноту їх реалізації. Починаємо. Мені здається, що варто домовитись спочатку про те, в чому у нас є спільне бачення. Можливо, я помиляюсь, але мені здається, що в цілому є спільне бачення. Є спільне бачення у наступних питаннях. Чи виникатиме у протилежної сторони питання щодо об'єктивності наших суддів? Фактично, ми вже відповіли на нього. Буде виникати таке питання. Чи є в світі кращі фахівці в галузі міжнародного гуманітарного права, міжнародного кримінального права та міжнародного права прав людини, ніж наші національні судді? Для мене відповідь також є очевидною: такі фахівці є. Чи можемо ми таких фахівців в цілому, на перший погляд, розглядати як менш зацікавлених та більш об'єктивних у процесі кримінального судочинства? Чи можемо ми говорити про те, що такі міжнародні спеціалісти, яких неможливо віднести до жодної з сторін конфлікту, вони будуть більш об'єктивними, точніше, вони будуть сприйматися як більш об'єктивні, ніж українські судді? На мій погляд, так. І нарешті питання, яке зводиться до того, чому ми не можемо відмовитись взагалі від українських суддів. Це питання, хто краще розуміє контекст. Звичайно, українські судді розуміють контекст того, що відбувається у Криму та на сході України, краще. Але якщо ми повернемось до питання, хто може бути більш об'єктивним в оцінці цього контексту, то, на мій погляд, іноземні судді, іноземні фахівці будуть більш об'єктивними в оцінці цього контексту. І нарешті ще одне запитання: чи повинні іноземні фахівці забрати з собою свої знання, досвід після закінчення можливої місії в Україні? Чи вони можуть бути корисні нам та взяті на озброєння нашою судовою системою? Звичайно, було б краще, якби наші судді навчились у міжнародних суддів, і цей досвід залишився б в Україні. Чому змішаний суд? Ну, по-перше, Міжнародний кримінальний суд не може взяти на себе весь тягар забезпечення невідворотності покарання. Це об'єктивно. І, власне, це підкріплюється практикою Міжнародного кримінального суду. Це підкріплюється змістом Римського статуту. МКС діє на принципах комплементарності. Він лише доповнює національні суди і діє тоді, коли національна правоохоронна судова система не в змозі самостійно забезпечити притягнення до відповідальності всіх винних у найтяжчих злочинах. По-перше, коли мова йде про те, що дуже великий обсяг злочинів, дуже велика кількість осіб, які притягуються до кримінальної відповідальності. І по-друге, це коли ми говоримо, наприклад, про топ осіб, про керівників держав та урядів, то на заваді національному суду тут стають різного роду імунітети: персональні, дипломатичні і так далі. В конфлікті багато чого зосереджено на відмінностях однієї групи від іншої: етнічних, національних, релігійних, політичних. Це, звичайно, залежить від особливостей того чи іншого конфлікту. Не можна порівнювати конфлікт між боснійцями і сербами у Боснії і Герцеговині і з тим, що відбувається зараз на сході України. Немає жодного етнічного, національного чи релігійного підґрунтя тому, що відбувається на Сході. Це політика в чистому вигляді.
І, звичайно, це має свої особливості у питаннях примирення. Ми бачимо, що відмінності, які існують між групами, вони переносяться представниками груп і на суди. І цілком логічно, що це відбувається і в ситуації, це відбувається і в українському контексті. Вплив цього фактору на рівень спільної недовіри може бути суттєво обмежений, якщо у складі суду будуть представники різних спільнот і суспільств. Їх різноманіття покликане, ну, я б сказав так, вибити з рук представників ЛНР-ДНР та їх прихильників аргумент, що має місце правосуддя переможців у чистому вигляді. Відмова на користь суду, який складався б лише з міжнародних суддів, означала б, що національні судді так і не отримують досвіду та знань від іноземних колег, що діяльність міжнародного механізму, незалежно від національних судів, ніяк не вплине на відновлення довіри до української судової системи. Це погано. Є досвід, наприклад, Боснії і Герцеговіни, який ми можемо використати. І цей досвід говорить про те, що національна система судова отримала значно більший рівень довіри у суспільстві, саме внаслідок того, що у палатах приймали участь міжнародні судді, у розгляді справ у палатах приймали участь міжнародні судді. Де знаходимося зараз ми? Ми перебуваємо лише на початку шляху до усвідомлення проблеми перехідного правосуддя в нашій країні. Дискусія щодо необхідності розробки та прийняття концепції перехідного правосуддя ще навіть не розпочалася. Концепція перехідного правосуддя має бути основою, має бути тим фундаментом, на якому буде будуватись концепція майбутнього механізму притягнення до відповідальності за кримінальні злочини, за воєнні злочини на території України. Я б сказав так, що на сьогоднішній день ця дискусія не розпочалася серйозно розпочалася не тільки в громадянському суспільстві, вона не розпочалась навіть у політичному керівництві нашої держави. Питання запровадження змішаного суду поки що обговорюється взагалі лише у вузькому колі спеціалістів та активістів громадянського суспільства. Звичайно, є певні напрацювання, ми будемо говорити про це трошки нижче. І цим напрацюванням вже, якщо не помиляюсь, більше 3 років. Але знову ж таки, ми на сьогодні не маємо згуртованої спільноти, здатної відстоювати ідею запровадження такого суду. І знову ж таки, я хотів би вам зараз задати таке запитання. Як ви думаєте, хто в Україні на сьогоднішній день найбільше проти запровадження змішаного суду? Ну, я для того, щоб спростити вам відповідь на це запитання. Так, я скину вам у чат свої варіанти відповіді, а ви, якщо ви не заперечуєте, оберете той, який вважаєте правильним, або напишете свій. Отже, хто найбільше проти запровадження змішаного суду? Слідчі, прокурори, судді, адвокати, народні депутати, громадські активісти чи, можливо, пересічні громадяни? І переходячи, власне, до можливої моделі українського змішаного, перше, в чому потрібно визначитись, це у меті цього механізму, у його мандаті. На мою думку, і на думку колег, з якими ми спільно працювали над однією з концепцій, така
Мета може полягати у забезпеченні невідворотності покарання за серйозні порушення прав людини та міжнародного гуманітарного права в період збройного конфлікту за найбільш небезпечні, найтяжчі злочини, що мають міжнародний характер та або несуть пряму загрозу суверенітету, територіальній цілісності України шляхом притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності відповідно до міжнародних стандартів із застосуванням практики міжнародних судових органів трибуналів. Звичайно, можна задавати дуже велику кількість запитань, що розуміється під найбільш небезпечними чи найтяжчими злочинами. Чому, наприклад, ми включаємо до мандату такого майбутнього механізму злочини, які несуть загрозу суверенітету, територіальній цілісності України, а не лише воєнні злочини, злочини проти людяності. Я ще раз підкреслюю, це лише думка моя та думка моїх колег, це лише пропозиція. І пропозиції для того і робляться, аби вони обговорювались в більш широкому колі, для того, аби знайти якесь спільне рішення. Звичайно, коли виписується концепція такого механізму, то всі ці терміни, про які я зараз говорив, вони розшифровуються, вони пояснюються, їм видається визначення. Як правило, спеціалізовані механізми мають юрисдикцію стосовно основних міжнародних злочинів. Це якщо говорити про міжнародний досвід. Мова йде про воєнні злочини, злочини проти людяності та геноциди. І геноцид. Є різні підходи до визначення мандату такого механізму. Одні посилаються на те, що такий мандат має бути якомога вужчим, для того, аби механізм міг справитися з цією кількістю справ, які він отримує. Підхід інших полягає в тому, що треба якомога більше розширити цей мандат. Звичайно, це все залежить від контексту. І саме враховуючи український контекст, я та мої колеги запропонували такий мандат майбутнього механізму. Далі, чи потрібно визначитись, чи підпадатимуть злочини, що охоплюються його мандатом, до таких категорій злочинів, за які можливе застосування амністії. Як відомо, основні міжнародні злочини не підпадають під амністію, але все ж, якщо мандат визначений досить широко, широко і амністія все ж таки буде застосовуватись до тих злочинів, які складають мандат механізму, потрібно визначитись, хто буде застосовувати цю амністію. Чи це буде робити саме запропонований механізм, чи це будуть робити національні суди. Звичайно, у мандаті бажано чітко зазначити, яким чином співвідноситься юрисдикція цього механізму із юрисдикцією Міжнародного кримінального суду. Хто може наділяти таким мандатом? Знову ж таки, досвід міжнародний свідчить про те, що це можуть бути різні органи, це може бути Рада безпеки ООН, це може бути спільна угода між урядом і ООН, це може бути рішення, яке приймається вищим законодавчим органом країни. Видається, що в Україні таким органом могла би бути Верховна Рада України. А що стосується питань залучення міжнародного елементу, то мала би існувати якась угода між Україною та Генеральною та між Україною та ООН. Так, що стосується нашого бліц-опитування. Народні депутати, судді, народні депутати, депутати, судді, прокурори, так. Я бачу, що більшість схиляється до того, що це судді і депутати, і я хочу сказати, що мій досвід спілкування із тими категоріями осіб, які я
вам зазначив у своєму запитанні, цей досвід свідчить про те, що, як не дивно, дійсно більше всього проти виступають саме українські судді. Ну, що стосується депутатів, то депутати цього скликання Верховної Ради, в мене немає відомостей стосовно того, яку вони займають позицію. А депутати минулого скликання також в більшості своїй були проти того, аби запроваджувати такий механізм. Отже, механізм має отримати чітко визначену юрисдикцію: предметну, персональну, часову. І якщо говорити про часову юрисдикцію, зараз ми говоримо про 16-й слайд. Що стосовно злочину агресії, доцільно розглянути можливість надання механізму юрисдикції, яка не обмежується у часі. Чому? Тому що на сьогоднішній день ми не знаємо, коли почалася підготовка до цього злочину. І якщо ми обмежимо у часі, наприклад, починаючи з 20 лютого, то може 14-го року, то може виявити, що ті, хто приймав участь в організації, підбурюванні, плануванні, підготовці цього злочину, не будуть притягнуті до відповідальності, на відміну від його безпосередніх виконавців. Загальний опис можливої української моделі змішаного механізму викладений на слайді 17, і він виглядає наступним чином: це має бути орган розслідування, орган публічного обвинувачення, Вищий кримінальний суд. До цього я повернусь буквально за хвилину. І, звичайно, дуже важливий це проведення роз'яснювання, це роз'яснювальний компонент, проведення роз'яснювальної роботи та інформування громадськості стосовно того, що відбувається у механізму, яким чином працює механізм. Знову ж таки, повертаючись до досвіду країн, які пройшли той етап, на якому зараз знаходимося ми, або перебувають на цьому етапі, але просунулись значно далі, нас свідчить про те, що без такої роботи може дуже сильно провисати робота власне самого механізму. Чому? Механізм може страждати від того, що свідки не йдуть свідчити, що потерпілі не хочуть робити заяв про вчинення злочину, що механізм не отримує належного фінансування, що механізм не отримує належного визнання у суспільстві. Тому оцей компонент він є надзвичайно важливим. Яким є місце змішаного суду у національній системі? Елементи створюваного механізму слід розглядати як частину національної правоохоронної та судової системи. І, власне, це продовжує ту думку, яку я висловив ще раніше, що було б добре, якби міжнародні судді, які долучаються до цього процесу, вони відправляли правосуддя разом із українськими суддями. Було б дуже добре, якби цей механізм був частиною національної правоохоронної та судової системи і таким чином впливав на відновлення довіри до цієї системи. Та практика суду, яку суд отримує на протязі років своєї роботи, вона не залишалась лише надбанням цього суду, а ставала надбанням всієї судової системи. Я хочу підкреслити, що дуже важливо, що суд, майбутній суд, який, я сподіваюся, таки буде створений в Україні, сам затверджував правила та процедури доказування. Чому це важливо? Я ще на цьому зупинюсь. Але це дуже важливий момент. Правила та процедури доказування для суду не варто затверджувати на рівні Верховної Ради чи ще якогось іншого органу. Це має робити саме суд самостійно. Отже, у питаннях, які пов'язані з воєнними злочинами, злочинами проти людяності, геноциду та агресії, всі елементи створюваного механізму у пріоритетному порядку мають використовувати принципи, поняття та елементи злочинів, як вони визначені у міжнародному кримінальному праві, Римському статуті Міжнародного кримінального суду, його практиці та практиці міжнародних судових органів трибуналів. Щодо офіційних мов,
Пропонується, щоб офіційними мовами була українська та англійська. Висловлюється побажання, щоб офіційною мовою також була російська, враховуючи український, особливий український контекст, враховуючи те, що переважна більшість населення на Сході і в Криму, вони в якості мови спілкування використовують російську мову, для більшості з них вона є рідною мовою. І знову ж таки, повертаючись до правил процедур доказування, я хочу підкреслити, що ми не можемо, на жаль, не можемо використати той досвід, який, наприклад, був у С'єра-Леоне. Коли суд, який був створений у С'єра-Леоне, змішаний суд, він просто використав правила та процедури, які використовувались Міжнародним трибуналом по Руанді. Чому не можемо? Тому що у нас, на жаль, а можливо, на щастя, немає такої країни, яка судова система якої була подібна до української, і в якої ми могли б запозичити ці правила і процедури. Все ж таки слід дійти висновку, що правила і процедури вони мають виписуватись для нашого механізму окремо. І я ще раз підкреслюю, що це має робити саме цей суд, який буде створений. Чому? Тому що все ж таки існує небезпека того, що орган, який буде приймати ці правила і процедури, може використати, ну, знаєте, такий заполітизований підхід. Він може певним чином обмежити суд у виборі тих інструментів і підходів, які він хоче застосувати під час розробки власних процедур доказування. Отже, коли ми говоримо про орган розслідування, то доцільно було б, щоб в цьому органі приймали участь. Щоб до роботи цього органу долучались міжнародні фахівці, щоб вони виконували роль слідчих, детективів чи там неважливо, як це буде названо, але дуже важливо, щоб вони приймали участь у процесі розслідування. Доцільно було б створити відповідний департамент, який складався б з трьох відділів. Чому? Тому що злочини на Сході, в Криму, вони мають вони відрізняються за своїм характером. Ці злочини, і, звичайно, вони потребують інших підходів у розслідуванні. Тому варто було б створити три відділі: це відділ з розслідування злочинів, пов'язаних з збройним конфліктом на сході України, відділ, пов'язаний з розслідуванням злочинів на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, і з розслідування інших видів злочинів, які віднесені до компетенції змішаного суду. Коли виникає спор щодо підслідності справ, рішення про те, яким відділом проводиться розслідування, приймається Офісом прокурора спеціальних розслідувань. Бажано було знову ж таки, щоб до розслідування справ представники національні слідчі та міжнародні слідчі залучались у співвідношенні 50 на 50. Що стосується органу публічного обвинувачення, то фактично, підсумовуючи, можна сказати, що було б добре, якби він був організований на таких самих засадах, як і орган розслідування. І нарешті, що стосується структури змішаного суду, це 21-й слайд, то серед різноманіття різних підходів, які були застосовані в нашій групі, я б так сказав, я обрав два варіанти. Перший варіант – це створення Вищого кримінального суду як спеціалізованого суду для розгляду, визначеної відповідно до його мандату категорії справ. Такий суд має діяти як суд першої інстанції. Пропонується, щоб він здійснює свою діяльність у складі трьох палат: палата слідчих суддів, палата для розгляду справ про воєнні злочини і палата для розгляду інших справ про злочини, які віднесені до його компетенції.
В такому випадку апеляційний перегляд рішень цього суду міг би здійснюватись спеціальною палатою Верховного суду. І, звичайно, у складі палати мають бути як національні, так і міжнародні судді. І другий варіант, варіант Б, це знову ж таки суд діє як суд першої інстанції, але до його функції додається ще апеляційне, функція апеляційного перегляду. І тоді він діє у складі чотирьох палат, додається четверта апеляційна палата. В обох палатах, в обох варіантах, точніше, в обох варіантах, на наш погляд, доцільно було б, щоб касаційний перегляд справ не передбачався. Тобто рішення суду апеляційної інстанції було остаточним. Ну, звичайно, це потребує відповідних змін до кримінально-процесуального законодавства. Я про це в кінці буду говорити, до яких законодавчих актів необхідно внести відповідні зміни. Ну, але я не вбачаю проблем в тому, щоб внести відповідні доповнення до статті 424 4 Кримінально-процесуального кодексу. Що стосується створення механізму? Якими мають бути вимоги до суддів, прокурорів, слідчих, яким має бути порядок відбору та призначення, все це має бути прописано у документі, який буде основою діяльності такого механізму. Це дуже важливий етап і відповідальний етап. Я знову ж таки продемонструю на прикладі, який запозичив із досліджень, на які я вже спирався на початку нашого вебінару. Цікавим є те, що рівень довіри до антикорупційного суду, який на той час, коли проводились опитування, це літо 2019 року, антикорупційний суд ще не розпочав свою роботу, так ось рівень довіри вже тоді складав лише 14%. А рівень недовіри 62%. І якщо говорити про природу цієї недовіри, то значною мірою вона випливала не лише з того, що населення взагалі не довіряє судам, а вона випливала із того, яким чином формувався склад антикорупційного суду. Тому дуже важливо, щоб ці всі недоліки були враховані під час формування складу суддів, ну, а також у відборі прокурорів та слідчих до нового механізму. Звичайно, можна дорікнути мені тим, що я не знаю Конституції, знаю Конституцію, знаю, що є перешкоди конституційні, але, на нашу думку, ці перешкоди не є аж такими, які неможливо прибрати із Конституції. І стаття 127, звичайно, потребує змін для того, аби вона була, аби вона розблокувала можливість залучення міжнародних, залучення іноземців до відправлення правосуддя в Україні. Звичайно, там потребують зміни ще й стаття 128, тому що є питання, пов'язані із тим, хто має призначати на посаду, яким чином проводиться конкурс, але то вже інше питання. Має бути чітко зазначено, яким чином призначається на посаду інший персонал, адже суд – це не лише судді, це адміністратори, консультанти, помічники, секретарі тощо. Обов'язковому порядку необхідно передбачити, яким чином забезпечуються заходи безпеки суддів, прокурорів, слідчих та іншого персоналу. Так само необхідно передбачити заходи безпеки щодо потерпілих і свідків. Питання місця знаходження суду для України не є аж таким актуальним, тому я не бачу жодних підстав для того, щоб якимось чином це зараз тут обговорювати. Що стосується джерел фінансування, то це більш складне питання. Це питання досить чутливе, і є приклади, коли механізми, які розраховували лише на донорські надходження, опинялись в ситуації, коли у самий, так би мовити, відповідальний момент вони залишались без належного фінансування. Можна, як приклад, навести
змішаний суд у С'єра-Ліоне, коли треба було розпочинати вже розгляд справ, по суті, виявилося, що немає коштів. Отже, у питаннях, пов'язаних із фінансуванням, треба балансувати. Звичайно, основний тягар має брати на себе держава. А далі донорські вливання, допомога міжнародних організацій, допомога інших держав, можливо, допомога ООН. Обов'язково необхідно передбачити питання, яким чином буде завершуватись робота механізму. Тут виникає питання, що робити з тими справами, розгляд яких не закінчений. Може так статися. Наприклад, так було в Боснії і Герцеговині, коли справи було передано до інших судів. Може так статися, що просто суд не зможе розглянути всі справи, і тоді ці справи потрібно буде передавати до інших судів. Це все має бути передбачено, і це все має бути передбачено на етапі, коли буде готуватись концепція. Треба передбачити, яким чином будуть зберігатись діла, яким чином буде забезпечуватися насліддя цих судів, яким чином буде застосовуватись практика і так далі. Отже, яких змін потребує законодавство українське для того, аби змішаний суд був створений? Ну, перше, це те, що вже я говорив, Конституція України, статті 127, можливо, і 128, Закон про судоустрій статус України, статус, про, я вибачаюсь, про судоустрій статус суддів, Закон України про прокуратуру, Кримінальний кодекс України, Кримінально-процесуальний кодекс, Закони про забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві, про державний захист працівників суду правоохоронних органів і так далі. Отже, на які результати ми можемо розраховувати у зв'язку із запровадженням такого механізму? Перше, це те, що ми можемо розглядати такий механізм як ефективний механізм розслідування і судового розгляду справ про воєнні злочини та злочини проти людяності. Друге, це те, що це сприятиме належному виконанню і демонструватиме належне виконання Україною міжнародних зобов'язань в сфері боротьби із безкарністю. Такий механізм виконуватиме також роль і превентивно. Він сприятиме припиненню масових порушень прав людини та міжнародного гуманітарного права стримуванню вчинення таких порушень в майбутньому. Звичайно, і тут можна мене поправити і сказати, що не всі механізми справилися з цим завданням, але я б таку амбітну ціль перед нашим механізмом все ж таки ставив. Далі ми можемо очікувати підвищення професійного рівня і стандартів діяльності українських слідчих, прокурорів, суддів внаслідок тісної співпраці, обміну досвідом з іноземними фахівцями. Ми можемо очікувати, що відбудеться гармонізація національної судової практики із практикою міжнародних судових органів, трибуналів. І, зрештою, можемо розраховувати на підвищення довіри до українського судочинства як в українському суспільстві, так і на міжнародному рівні. Звичайно, запровадження такого механізму буде сприяти встановленню істини і забезпеченню права на правду, а також зміцненню суверенітету та усуненню загрози територіальній цілісності України. Прошу вас зараз, я буду переходити вже до висновків, і зараз ви можете активно задавати ваші запитання, на які я готовий буду дати відповідь. Отже, якщо говорити підсумовуючи те, про що ми говорили сьогодні, ми можемо сказати, що існуючий міжнародний досвід доводить, що змішаний суд в Україні може стати тим механізмом, який забезпечить ефективність, об'єктивність та високий професіоналізм у притягненні осіб, винних у воєнних злочинах та злочинах проти людяності, до кримінальної відповідальності. Друге, це те, що запровадження змішаного механізму відповідальності відіграватиме позитивну роль у відновленні довіри до судової та правоохоронної системи в Україні.
На наше переконання, концепція створення такого суду має розроблятися вже сьогодні. Вона має відповідати національній концепції перехідного правосуддя. У питаннях застосування міжнародного досвіду мають обов'язково враховуватись особливості ситуації в Україні і думка професійної спільноти та громадськості. Все, про що я вам сьогодні розповідав, це не є абсолютна істина чи не є якимось документом, який завтра чи післязавтра буде прийнятий. Це лише свого роду запрошення до дискусії, запрошення до обговорення. І нарешті запровадження такого суду, як і прийняття концепції перехідного правосуддя, має бути предметом широкого суспільного обговорення. В протилежному випадку будь-які дії, спрямовані на запровадження такого механізму, вони не отримують підтримку у суспільстві і не дадуть того результату, який ми очікуємо. Бачу запитання, звідки впевнені, що такий механізм, такий суд буде створений. Звичайно, в мене немає такої впевненості, що такий механізм буде створений. В мене є абсолютна впевненість, в мене є особисте переконання, що такий суд потрібен Україні. Закликаю усіх, хто готовий дискутувати на цю тему, продовжити цю дискусію, продовжити її за межами цього вебінару. У більшості з вас є мої контакти, моя електронна адреса. Будь ласка, пишіть, я готовий буду відповісти на ваші запитання. І якщо зараз я не дам відповідь на всі запитання, які є, це не означає, що відповіді ви не отримуєте. Я спробую відповісти вам письмово на ці запитання. Отже, чекаю від вас запитання. Не дуже зрозуміле для мене запитання стосовно вихід ситуації розповсюдження юрисдикції Міжнародного кримінального суду на ці справи в межах Конституції. Ну, я розумію, можливо, мова йде про ратифікацію Римського статуту, але я вже казав про те, що Міжнародний кримінальний суд не буде розглядати абсолютно всі ці справи, які є в Україні. Вибори суддів, суд присяжних. Так, можливо, ми розглядали такий варіант запровадження суду присяжних, і у якості присяжних ми якраз розглядали можливість, щоб такими присяжними виступали міжнародні фахівці. Питання створення змішаного суду. Так, як варіант можуть бути запрошені нейтральні судді іншої держави, які згідно спеціального закону будуть розглядати такі справи. Так, ми про це говорили. Підтримую думку колеги стосовно того, що у питаннях підвищення довіри важливу роль відіграє грамотна комунікація, роз'яснення від судів щодо рішень по справах, які викликають резонанс. І про велику роль громадських організацій я з цим також абсолютно згоден. І я згоден з тим, що висвітлювати треба не тільки зраду, але й позитивні приклади роботи судів. Що стосується думки про повну втрату незалежності держави у разі передачі судових функцій державному органу іноземному суб'єкту, я думаю, що така думка заслуговує на те, щоб вона існувала, але досвід більше як 30 механізмів, які існують на сьогоднішній день, свідчить про те, що жодна з цих держав не втратила
свою незалежність і не втратила свій суверенітет, коли допускала до участі у відправленні правосуддя міжнародних суддів. Більш того, жодна з цих країн не втратила свій суверенітет навіть тоді, коли ці справи розглядались лише міжнародними суддями, без залучення національних. І на завершення я ще раз хочу нагадати, що є дуже непоганий, як на мене, непоганий посібник. Він називається «Вибір заради справедливості». Це перша частина, перекладений українською мовою. Це посібник Міжнародного фонду відродження. І я закликаю тих, кому було сьогодні, кого зацікавила сьогоднішня наша тема, ознайомитись із тими думками, які там викладені, з тим досвідом, який там викладений. Я дуже дякую всім за участь, за ваші запитання. Ага, ще одне запитання, яке стосується шпіонаж і державна зрада. Так, коли я говорив про визначення мандату цього суду, окремо зазначав про те, що окрім злочинів воєнних, окрім злочинів проти людяності, до мандату такого механізму мали би входити злочини, які несуть пряму загрозу суверенітету та територіальній цілісності України. І, звичайно, те, про що ви пишете, шпіонаж та державна зрада, вони підпадають під цю категорію злочинів. Я нагадую про те, що ті, хто слухав нас не від самого початку, або захоче ще раз передивитись наш вебінар, він зможе це зробити пізніше, на сторінці Української Гельсінської спілки з прав людини. І я дуже дякую Українській Гельсінській спілці за надану мені можливість провести такий вебінар, а також партнерам, представництву президента України в Автономній Республіці Крим і громадській організації Регіональний центр прав людини. До зустрічі.